Вітаю вас, шановні друзі. Як завжди, з вами авторська програма «Своя колія» з Альбертом Салтиковим. І де ми з вами завжди говоримо про головне. З людьми, які пишуть власну історію життя. І без таких людей світ не буде таким, яким ми його з вами звикли бачити. І це, я рахую, що дуже важливо вести розмову з такими людьми. І гість моєї студії сьогодні саме така людина. Зустрічайте. Поліщук Микола Єфремович, народний депутат України 4-го скликання, колишній міністр охорони здоров'я України, доктор медичних наук, професор, член-кореспондент Національної академії медичних наук України, заслужений діяч науки і техніки України, автор-співавтор близько 400 наукових праць, зокрема 20 монографій, 20 винаходів, розробив і підготував до прийняття понад 50 законопроектів. Підготовив близько 40 кандидатів і 2 докторів наук. Вітаю вас, пане Микола. Здоров'я. Радий, що ви доїхали в пробках і зараз такий час. Ну, тим не менше, я вам бажаю вашим рідним і сім'ї здоров'я, і хто нас теж дивиться, будьте завжди здорові, щоб ця хвороба якось пройшла мимо. Я хочу... На жаль, вже не пройшла. Ну, хай хоч якось буде. Ні, я маю на увазі, що я вже перехворів. А, вже? Так. Ох, ви бистрий, як кажуть, швидкий. Я, знаєте, хочу спитати у вас, от перед ефіром кум набрав, позвонив мені і спитав, щоб я у вас спитався, вони в баню ходять. Від коронавірусу допомагає, я знаю, що чарка допомагає, а баня допомагає чи ні? Я хотів би сказати, що все, що зв'язано з водою, воно позитивне. Єдине, що, чи ходять в баню люди, які не є інфіковані. На сьогодні в баню ходити, особливо, де є багато людей, дуже небезпечно. Тому що людина може бути 3-5 днів, а деколи більше носій віруса, і в бані він швидше, всі сусіди швидше підхватять цей вірус. Через це на сьогодні, якщо паритись, то це може бути 2-3 людини, які добре знають один одного, які постійно в контакті один одним і які гарантовано знають, що вони не були в інших місцях. То баня обмежене... не вбиває, да? Баня не вбиває віруса. Чому? Тому що обмежена площа, висока температура і ймовірність заразитися набагато більша, ніж в звичайних умовах. А вірус надзвичайно контагіозний. Один може легко 7-10 чоловік заразити, буквально перебуваючи десь 15-20-30 хвилин контактів. Да. Знаєте, завжди, дякую вам щиро, завжди я, коли читаю біографію людини, і ваш беру там з перших днів, коли він починав, там школа, там де, як, я прочитав, що ви ж були і, ну, і залишаєтесь теж вчитель математики, да? Так, в школі. Так, згадуєте про це? Згадую. Після закінчення десятирічки, це Вінницька область, Сальницька середня школа, я в своїй школі в Лип'ятині, я з Лип'ятина, де була семирічка, був запрошений директором вести математику в 5-6 класах. Це арифметика в основному, тому що в 7 класі вже була в нас, вчитель був із Вінницького педагогічного інституту, я добре вчився, і 2 роки я викладав математику, при тому, що на 2-му році мої учні були, моїх класів були кращі по математиці. Чому я міг приділяти їм увагу? А потім аж закинуло вас в Ужгород. А потім мені пропонували в Вінницю гарантовано, це 61-62 рік, гарантовано поступити. От, але батько, будучи інвалідом війни, все ж таки дуже хотів, щоб син став доктором. І таким чином, заробивши при Хрущові 2 роки стажу трудового вчителя, я поїхав в Ужгород і там поступив в медичний університет, і там закінчив його. І успішно закінчив, тому що хотів перевестись в Вінницю, але, на жаль, в Вінниці говорили мінімум півроку без стипендії і рік без гуртожитку. А так, як в мене батько помер, мама в колгоспі, я не міг бути без стипендії і без гуртожитку.
Ну, біографія у вас шалена, я б сказав би. І я от так уже беру більше вже таке недавнє. Голова, і ви являєтесь почесним громадянином Києва, да? Так. І ради, і сам як... І голова ради, голова почесний ради, почесний, да. І головний нейрохірург. Я був головним нейрохірургом з 1985 по 2002 рік, поки я не став народним депутатом. Але нейрохірургічну службу в Києві організовував саме я, і саме невідкладну нейрохірургічну і нейротравматологічну службу. І мене, враховуючи це, мені присвоїли звання почесний громадянин міста Києва. Ну, дай Бог, щоб так було у людей завжди, щоб їм, знаєте, вдавалося якось те, що вони заслужили в цьому житті. І я цим пишаюся теж. Скажіть, будь ласка, для мене цікаво, які професії в людини? Це теж має значення, а що представляє собою людина, як людина? Да. Що ви цінуєте в людях, скажіть? Ну, в людях я ціную, перш за все, порядність і чесність. А також і відкритість, і можливість бути принциповим в відстоюванні своєї позиції. Єдине, що ця принциповість може бути, ну, в якійсь мірі така чітка, але вона не повинна бути такою фанатичною. Чому? Тому що одне справа, коли людина відстоює принципи свої, і інша справа, коли вона відстоює принципи людей, які в її колективі. Для того, щоб не пострадав колектив, тому що сьогодні дуже важливо відстоювати не тільки себе, а й бути відповідальним за тим колектив, з яким ти працюєш. Але принциповою людина має бути і порядною, от, і послідовною в своїх діях. Це надзвичайно важливо. Скажіть, коли ви були міністром, у вас вийшло те, що ви хотіли зробити? Чи хтось заважав, чи у вас не вийшло? Ви знаєте, якщо взяти за те, що я був міністром менше 9 місяців, то вже оцінюючи постфактум, я вважаю, що зроблено було дуже багато. Ну, по-перше, тоді були заявлені програми боротьби ВІЛ-СНІДом, туберкульозом. Тоді були серцево-судинними і судинно-мозковими проблемами заявлені. Тоді ж були заявлено і зроблено крок сильний до впровадження сімейної медицини, яка пішла. Разом з тим було, при мені було зроблено так, що хірургічні спеціальності в нас готувалися рік-півтора, вони стали готуватися 3 роки, більш наближено до європейських, в Європі 5-6 років. Ну, да. От, і тоді ж я міністром, коли був, з жовтня 2005 року мали відпускатися медикаменти за рецептами. 61% медикаментів мали відпускатись за рецептами. Після мене мій наступник все це відмінив, і я часто себе запитую, хто буде відповідати за ту величезну, напевно, десятки тисяч смертність медикаментозних наркоманів, які з 2005 року до сьогодні є і які продовжуються далі. Введення рецептурних форм відпуску сильно діючих препаратів – абсолютно необхідність. Ми сьогодні бачимо, говорить, 40 раз збільшилась кількість продаж антибіотиків. Це і токсична дія, це і привикання флори, це і колосальні матеріальні витрати людей. Тобто були зроблені серйозні кроки. Ну, от візьмемо навіть такий, мало хто знає. При мені було введено і впроваджено партнерські пологи, коли жінка може народжувати при присутніх родичах, близьких, кого вона хоче. А для чого це? Я вам скажу, зменшилась інфікованість, і дітей до року зменшилась більше як на 30%. Цікаво. Ну, да. Я вам скажу, що... Ну, і психологічно це має дуже важливе значення. Психологічно, да. У нас багато що залежить. І якщо б у нас хтось відповідав за щось, у нас дуже багато було б цікаво в нашому житті.
є у вас такі сімейні традиції якісь? Ну, сімейна традиція в нас така, що завжди на День Святого Миколая ми збираємо всіх дітей. А скільки у вас дітей? Близько. У мене троє. Троє, так? Да? Троє дітей і внуки. Четверо внуків. О. От, ну, свати, звісно. Дідусь балдіє, як кажуть, да. Внуки приїжджають. Це обов'язково. Угу. Ну, знаєте, коли збирається сім'я, це свято. Да. Це свято, і дай Бог, щоб такі традиції були. А є тваринки домашні? Ви знаєте, тварин вдома немає. Я ріс і виріс в селі. Звісно, річ були тварини, але по своєму вихованню і складу, як я ріс 19 років в селі, я не можу сприймати того, що тварини можуть бути в квартирі. Цікаво. Тварина має бути там, де вона має бути. А тварини в своєму середовищі. В своєму середовищі. Ну, це моє сприйняття як людина, яка виросла в селі. І якщо ви подивитесь, то сьогодні селяни не мають в квартирах, в будинках тварин. Кіт – це, звісно, річ. Це будинкова тварина. От, тому що вона повинна бути там, тому що мишей треба ловити, а не грати з ним. Ну, правильно. Дякуємо за відповідь. Скажіть, будь ласка, сама ситуація. Не будемо казати там про політику, не будемо казати, де, що, хтось там, як там. Багато чого є такого несправедливого. І те, що ми не зрозуміємо ніколи, і те, що люди, які працюють, які йдуть вперед, да, роблять, прославляють Україну і якось тримаються в непростих таких ситуаціях. Як вам ситуація, то, що в нас є? Ну, я вам керівники, скажу, от хто кричить, бігає там за мову, вам, за церкву, от взяли. Я вам скажу таке, я, слава Богу, досить тривале життя вже прожив, мені вже скоро 77 буде через пару тижнів. І я можу трошки оцінити те, що було. Я пам'ятаю і комуністичний режим, і пам'ятаю то, що як могли знущатись над селянами, і навіть за бур'ян, який вони рвали або косили для скотини, могли бити, могли штрафувати, могли прийти в хату, обібрати, протрусити. Я все це пам'ятаю. Я пам'ятаю, тому той час, коли Україна позбулася кріпацтва в жовтні 1964 року. До жовтня 1964 року в Україні було кріпацтво. Я з кріпаків. Тому що коли я в 63-му році поступив в університет, і мені треба було паспорт, щоб виїхати в села по визову вчитися, батько мусив виставити могрич голові сільради, голові і секретарю сільради, щоб дали довідку, що мені можна буде дістати паспорт. А в жовтні 64-го, через рік, кріпацтво було в Україні відмінно. Я багато чого пам'ятаю, і я хотів би сказати, щоб хто не говорив, Україна рухається вперед. Я пам'ятаю, коли в мене мамина книжка зберігається пенсійна, що її пенсія була нарахована із розрахунку 3 карбованці 20 копійок в місяць. От я її зберігаю. Я пам'ятаю своїх і дядя, і тьотю, і батька, які воювали, які пройшли війну. Що вони говорять і говорили про цю війну так, як вона є, і деколи сьогодні показують, як я, не тільки на парадах. Але я можу сказати, Україна рухається вперед. І рухається, ну, тяжко, скрипом. Але кожен, хто є при владі, більшість їх, роблять поступово якісь кроки до змін. Та не зовсім так, як ми хотіли б. Але роблять кроки до змін. І мені прикро дивитися, що люди не поважають певних інституцій. Державні інституції треба поважати. Державне майно, як і своє, треба оберігати, а не нищити його і казати, що він там нічого не зробив. Що він зробив? Побив вікна. Вибачте, будь ласка. Він зробив дуже серйозний проступок. Він державній установі побив вікно.
Це дуже серйозно. Тобто, виховання таке. Виховання, і за це треба відповідати. За це не відповідають. Тобто, ми можемо критикувати. Сьогодні, я би сказав так, моя кредо, сьогодні в тій ситуації, яка опинилась Україна, треба єднати зусилля, а не шукати протиріччя, які нас роз'єднують. Єднати треба поважати один одного, по-перше. Так. Поважати. Це дуже важливо. Дуже важливо. І я завжди кажу, а що для, щоб людина була щасливою, що для цього треба? Да? Поважати, цінувати один одного, підтримувати. Альберт, от, так. І знаєте, і от поваги немає. Я вам скажу, чому немає поваги. Немає поваги, тому що немає рівності. Дуже різношерстне суспільство. Нема справедливості в суспільстві. І от це роз'єднує, і це озлоблює людей, і багато в чому через це є такі проступки. Ну, справедливість дуже важливо. Прислів'я є, коли хата горить, у сусіда радіє люди. Ну, ви знаєте, з'явилося просто так. Я вам скажу, заздрість, злоба ця у нас. Ну, бачите, а це порушення не тільки людських принципів, це біблійських принципів порушення. Да. Ну, я думаю, що Боженька дасть всім, хто на що заслуговує. Це єдиний розрахунок. Я просив би, щоб Бог дав розуму. Тому що якщо ми візьмемо, поговоримо, а я нейрохірург, то я міг би сказати, дуже багато хтось, багато хтось каже, от я відвідав там безліч конференцій, то все можна полікувати. Не можна полікувати зірок в небі, не можна полікувати кількість нейронів і їх зв'язків в мозку. Якщо говорять, що сьогодні мозок має понад мільярд нейронів, і ці нейрони мають між собою зв'язки в десятки, а то й сотні раз. І сьогодні збагнути, що таке розум, надзвичайно тяжко. Сьогодні вивчити мозок вже стараються вивчити, але я пригадую тупку притчу, коли Ягода допитував воїна Ясинецького, це святитель Лука, професор, хірург. От. І він говорив, ви лікар, ви ж знаєте, що Бога немає. Він йому сказав таке, я трепанірував черепа, я відділ мозк, але я ні разу там не відділ мислі. Я робив тисячі операцій на мозку. Я бачив мозок, я з ним працював, але я ні разу там не бачив думки. А думка є. Ну, цікаво так, що я в шоці просто. Да. Ну. Я знаю, що ви прив'язаний до Червоного Хреста. Так, ви знаєте, волею долі я був віце-президент Червоного Хреста. Ну, завжди віце-президенти обирали людей, які мали якісь гуманітарні. Це я був міністр, був народний депутат, і, тобто гуманітарна така сфера. І я був перший віце-президент Червоного Хреста, обраний на з'їзді Національного товариства Червоного Хреста. І коли президент Червоного Хреста Усіченко Іван Натович, який 30 років, понад 30 років очолював його, різко втратив зір, то так неочікувано він на правлінні виніс пропозицію, що, щоб я був виконуючий обов'язки тимчасово. Я думав, що це буде 2-3 місяці, я погодився, а вже третій рік. Я виконую обов'язки і хотів би сказати, що я зрозумів, наскільки це важлива місія Червоного Хреста, гуманітарна, відповідальна, і сьогодні, ну, будемо та і яка сьогодні в якійсь мірі забута державою в підтримці фінансової, але дуже добре держава пам'ятає, коли треба допомогу Червоного Хреста. Ну, тому так. Що ми працюємо в східних регіонах Донецької, Луганської України, Донецька, Луганська область. Фінансування нам туди йде із товариств Червоного Хреста міжнародних, міжнародний комітет, міжнародна федерація, національні товариства багатьох країн. Я не хочу перераховувати, тому що дуже багато європейських країн нам допомагають. От. А з бюджету з 2016 року
ми не дістали нічого, тільки 1,3 мільйона внеску в міжнародний комітет, щоб нас звідти не вичне. А за цей час ми надали допомогу понад більше мільярда. Ми тільки щорічно платимо біля 170 мільйонів податків з гуманітарної допомоги. Ну, я от не можу зрозуміти. Ви кажете, що влада йде в основному більшість правильним курсом, да? А куди ж вона йде? Вона нічого не дає, нічого не робить. А хто ж це робить? Люди йдуть правильним шляхом своїм, таким, як ви, такі, я багато, ми знаємо багато своїх. Ви знаєте, а не влада? Ну, от дивіться, сьогодні не практично всі засідання відділів надзвичайних станів областей, в тому числі в РНБО, ми є членами учасників РНБО. Генеральний директор ходить, як, де, коли це Міністерство надзвичайних станів. Наші загони швидкого реагування працюють практично всюди, в тому числі наші загони швидкого реагування по первинній допомозі були першими на Майдані в 2014 році. Стріляли Червоний Хрест. У мене є збережені ці пижі, які пробивали куртки червонохресних. І сьогодні от на цій акції, яка була ганебна акція, я вважаю, от наші були теж, щоб надавати допомогу. І вони заразилися ковідом і досить серйозній формі. Потім давайте подивимось нові Санжари. Це ганьба була для України. Українці провели себе як середньовіччя. Якщо ви з ними там і балакаєте, і говорите, ви рятуєте життя людей, це основне, це головне, це в Конституції, це розуміють всі. І вони, немає фінансування в цих питаннях. Вони розуміють. Вони розуміють. Може їх запросити на обслідування, як кажуть? Ні. Вони розуміють. Там розумні люди. Вони розуміють. Вони говорять, що будемо старатись, будемо допомагати. Ну, ви знаєте, це так, як в тому анекдоті. Знаєте, що Марія, чого це ж ти не виходиш заміж? Що до тебе люди не ходять, чи тебе не знають? Та ні, приходять, пробують, хвалять, а заміж не беруть. Ну, да. Розумієте, так і це. Але я думаю, що зараз вже нібито є порозуміння. Я не буду рекламувати фракції, які подали законопроекти, щоб нас внесли, як, от, наприклад, ветерани фінансуються з бюджету. Червоний Хрест, щоб було внесено. Точно так. Ми площі орендувати, ми повинні брати в аукціоні участь. Як ми візьмемо в аукціоні участь, якщо в нас немає? От ми хочемо те, щоб нам оренду давали поза аукціоном для виконання статутних обов'язків. Які в нас статутні обов'язки? Гуманітарна допомога нужденним, а також при катастрофах, при всьому іншому. Друзі, ми буваєте, збираєтесь, зараз пандемія, ви знаєте, є можливість чи в байку, чи на рибалку, чи ви знаєте, я шашлик. Я дуже люблю компанії і все. Ну, я з 50 років, мені на 50 років подарували рушницю. От, і полювання, я да? 50 років ходжу на полювання регулярно, але я нікого не вполював. Я хотів сказати, крім качок. Ще. Да. Слава Тому, Богу. Тому що звіра, коли бачиш, його жалко бити, а коли він біжить, то попасти в нього це треба мати навички такі, тренуватися. Я знаю, що ви і творча людина, багато і є вищих так, статей, такі, знаєте, коли прочитаєш, то... Я вам дякую. Я вам скажу таке, що я автор і співавтор понад 30 монографій, підручників, посібників. В мене 47 кандидатів наук, де я керівник, і 8 докторів наук. Тобто школа нейрохірургічна в мене велика, і практично всі нейрохірурги України пройшли через нашу кафедру. Кафедру очолював до мене 33 роки професор Педаченко Георгій Панасович, царство йому небесне, і передав мені. І я вже очолюю кафедру з 1993 року. Коли був у політиці, то по сумісництву з почасовою оплатою, а коли не в політиці, безпосередньо. Тобто я вже не можу навчити оперувати. Мій вік такий. Технології нові все. Але я можу навчити думати,
і приймати рішення. А це дуже важливо. Адекватно приймати рішення. Адекватні рішення. Я вам скажу, ну, коли заходиш в лікарню, ну, це ужас. Ви військова людина. От я вам задам таке питання. Скажіть, будь ласка, чи має право лікар на помилку? Немає. Чому ви так кажете? Бо більшість в залі лікарів говорять, що має. Ні, немає. Тоді я зараз я вас виручу. Тоді я зразу аудиторії питаю, більшість піднімають, що має право. Я тоді питаю, скажіть, будь ласка, а чи має право на помилку мінер? Всі одноголосно немає. Оказується, мінер ризикує своїм життям, він не має права на помилку. Лікар ризикує життям і здоров'ям не своїм. І дехто каже, має помилку. Не має права, але помилятись може. Я б сказав би так, ну я от, ви наперед сказали, права немає на помилку, але коли так воно вже вийшло, ну воно так і виходить. А щоб так не вийшло, так що треба, Альберт? А ми не можемо сказати майбутнє. Я вам скажу. Треба бути підготовлена людина має бути, людина має бути відпочивша, здорова, в неї має бути виспаний, тобто не має бути оточення такого, яке б її вивело з того стану, що вона зробить помилку. Ну, тоді перераховувати далі, і зарплата нормальна, соціальні послуги нормальні, щоб її не виводили. Почекайте, то, що зарплата має бути нормальна, да. Але навіть при ненормальній зарплаті на помилку права немає. Якщо ви кажете, що от все в неї добре, виспалась, наїлася і... Ні, наїдатись багато не можна. Я дивлюсь на вас, ви не наїдаєтесь. Наприклад. І вона ж теж може помилитися. Так. Це, знаєте, як кажуть, від Бога все залежить і від самої ситуації. Ви знаєте, не тільки від Бога. Підготовленість, відповідальність, і якщо щось не знає, обов'язково скористатися допомогою. Ну, відповідальність, людина завжди повинна бути відповідальною в усьому, не тільки там як військовий, як лікар, в усьому. Навіть водій трамвая теж повинен бути відповідальний. Ви знаєте, це різниці нема в цьому. Якщо людина чимось займається, яким вона там фахом, да, вона повинна бути відповідальним. Ну, це, ну, я так думаю, так повинно бути. Ви абсолютно праві. А то коли один сказали... лікар, наприклад, повинен бути відповідальний, а водій там чи бухгалтер сидить в кабінеті, вона не повинна бути. Ні, всі повинні бути людьми, це по-перше. Погоджуюсь. От, є різниця, що є людина, це поважно, а є людина з великої букви, яка вже пройшла свій шлях, свою колію в житті, да? Чи прокладає, і в різних ситуаціях залишається людиною завжди, як би там не було. Чи краще живемо, чи трошки якось. Оце вже є такі Альберт, трошки... Альберт, ви тут абсолютно з вами погоджуюсь. Якщо людина йде як особистість, вона відповідальна перед собою. Да. Якщо людина вже в колективі, вона відповідальна і перед колективом, і за колективом. Ну, да. Тобто це абсолютно я погоджуюсь з вами. Мета є якась у вас в житті? Ви знаєте, я хочу... багато не кажіть. Ні, я хочу дожити до того, коли я побачу, що українці не будуть один одного гризти, між собою сперечатися, коли вони поставлять єдину мету. Ми повинні будувати Україну як державу, щоб ми не були об'єктом, щоб ми були суб'єктом. Я б хотів би теж до цього дожити. Я, знаєте, часто... Ну, ви доживете, ви молода людина. Ну, дякую, хоч є надія в мене ще. Я часто слухаю, знаєте, коли все добре, якось не до цього. І були там на день народження, і одна жіночка, їй 96 років, встала. Вона ще так добре виглядає, з прическою такою, все. І дуже багато відомих людей було на цьому заході. І всі ж чекають такі красиві слова, вона: я хочу дожити, щоб я бачила, що ми один одного поважаємо, цінуємо, любимо і державу, і країну, і землю, і людей, хто біля нас. От це дійсно зараз треба виносити. Це золоті слова. Я думаю, що треба якісь, може,
в школах чи в вишах вести якийсь предмет, може? Як поважати, щоб з дитинства ми знали, що в сім'ї щось немає? Я вам скажу таке, я за це абсолютно... Чим менше ми будемо показувати бруду по телебаченню, у нас чим менше ми будемо скиглити і пропагувати, що в нас є, і виправдовувати, що ті чи інші вчинки зроблені, бо хтось зробив не так, тим буде краще. Треба показувати успішних людей, треба показувати гарне, говорити про погане, але воно не має бути вдовбуватись сюди, тому що тут залишається воно на дуже довго. Ну, я з вами, знаєте, коли сидять там на різних телеканалах, і одне і те ж, хто там десь почухав вухо, то хтось там, знаєте, дивуюсь ще, хтось виходить і каже, от у нас через тиждень буде таке в Україні, так. А потім каже, а щось не було. Зато в мене там 5 мільйонів лайків. Знаєте, настільки люди змільчали, як кажуть, не то, що душею. Дрібні стали, дрібні. І от дивишся, поважна людина, яка відома, і так, знаєте, веде собі, як в гаджетах. Як ну, от лайки, подивіться, будь ласка, подивіться, любий промах народного депутата, чи не там почухався, чи що, показують постійно по телебаченню. Ну, нащо це показувати? Ну, у нього почухався, ну так почухався. Ну, так, це якось трошки... Ти особисте. Ну, вибрали такого, маємо. Ну, його особисте, ну так він вихований, що ж зробить? Хочеться, щоб воно якось було, щоб наші діти, внуки, онуки, якось в кращому не світі, а в країні жили в тій, де... Все добре, щоб було. Ви знаєте... Якось так, я не знаю, ми вже не хочемо мерседесів, хай вони будуть там, наприклад. Ми хочемо якогось простого, того, що ми повинні мати. Я з вами погоджуюсь. І коли говорять, оцей фільм, а це пішло, ми дуже багато беремо корисного з Заходу, але дуже багато йде і недоброго. Воно не наше. Фільм набрав стільки-то мільйонів. От він такий-то. Я пам'ятаю, коли я був вже досить зрілим, я був 40-50 років, я доктором наук став 41 рік. От, і питали, хто ти по професії, яка в тебе робота? А сьогодні питають при зустрічах, що маєш, скільки заробляєш, а чого ж тебе нема свого бізнесу? Завжди, коли збираються друзі, ви знаєте, ми беремо гітару, співаємо. Я от хочу теж заспівати одну пісню і для вас, і в нашому такому середовищі. Я співаю і свої пісні, і пісні Висоцького теж, але сьогодні я хочу заспівати пісню «Моя душа» називається. Минає час, минають літа, я не сумую про своє життя. Хотів би я почати все спочатку і так прожити знову до кінця. Я довго йшов дорогами, стежками до свого дому по своїй землі. Я був щасливий з друзями і з вами і не зважав на спогади сумні. Моя душа, як пташка в клітці б'ється, моя душа, як пісня вдаль летить. Ніхто не зможе так любити серцем, як Україну зміг я полюбити. Якби так просто було б все зробити, як пісню написати без вогню, я почуття не зможу відпустити, я з ними від народження живу. А я б хотів, щоб мала жінка вроду, яку я українкою назву. Я всі пісні подарувати зможу, якщо всім серцем люблю. Моя душа, як пташка в клітці б'ється, моя душа, як пісня вдаль летить. Ніхто не зможе так любити серцем, як Україну зміг я полюбити. Як Україну зміг я полюбити.
Ви бачите, оце ще раз показує, що наскільки українці талановиті. Дякую, дякую за цікава була і розмова. І вам дякую за те, що ви приїхали до мене в гості в Спіли, в тих пробках, і Київ зараз перегружений. І так як воно виходить все, я б хотів би попросити вас, що ви побажаєте людям? Яке ваше побажання, що ви хотіли, щоб воно так? Шановні земляки, я хочу, щоб всі ви були здорові. Бережіть здоров'я. І з молоду, і в середньому віці, і в старшому віці. Рухайтесь, займайтесь фізичними вправами, працею, що можете. Але знайте, що для того, щоб бути здоровим, треба ходити. Ну і вірити, що все у нас буде. І вірити, і не зловживати тим, що вважають шкідливим для здоров'я. Перш за все, тютюн. Я автор першого законопроекту про шкідливий вплив тютюнопаління в громадських містах. Закон був прийнятий в 2005 році. Дякую вам щиро. Ну, підсумовуючи нашу розмову, я всім бажаю, хто нас дивиться, теж і здорового, міцного здоров'я. Дай Бог, щоб все у нас було добре, у нас і буде добре. Вам теж бажаю, і вашим близьким всім, і всій Україні, щоб вона була здорова завжди. Дякую. І в усьому. Ну, а з вами був Альберт Салтиков і авторська програма «Своя колія», де люди мають совість, честь, а слова мають силу і правду. Дякую вам щиро. До зустрічі.